Повітряні сили Пакистану готуються до закупівлі китайських винищувачів Шен'ян fc 31 Повідомлення про намір придбати ФС-31 було оголошено главою повітряних сил генерал-маршалом авіації Захіром Ахмадом Бабаром Сітху під час нещодавньої церемонії демонстрації нових літаків. Це рішення може зробити Пакистан першим користувачем цих літаків і доповнити вже значний парк різноманітних винищувачів країни. Ми вже зробили перший крок щодо придбання винищувачів j 31 які в найближчому майбутньому стануть частиною нашого авіаційного флоту, заявив Захір Сітху. Наразі немає конкретних відомостей про обсяг закупівель fc 31 або дату їх поставок. Важливо відзначити, що раніше Пакистан виявляв інтерес до турецького бойового літака ТФСК. Хоча передсерійний FC... 31 ще не був випущений китайським виробником Авик, проте через тісні відносини між Пакистаном та Китаєм можна очікувати, що fc 31 буде надано Пакистану в найкоротший термін, роблячи країну першим зарубіжним замовником цього типу літака. Впровадження fc 31 в експлуатацію дозволить Пакистану відмовитися від застарілих моделей, таких як Mirage 3 та Mirage 5. Базова версія FC-31 31 Розроблене інститутом Шеньян з 2010 року, може переносити до восьми тонн озброєння. Термін служби літака оцінюється у 30 років. fc 31 використовує технології для зменшення радіолокаційної видимості перед певними радарами.